приміщенні Чернівецької міської ради відкривали конверти з пропозиціями на виготовлення логотипу, зроблено на Буковині та зроблено у Чернівцях. Про початок конкурсу міська рада анонсувала на своєму офіційному сайті 14 жовтня. З того часу надійшло 35 конвертів з пропозиціями. За словами заступника міського голови Марії Порчук, розробка такого логотипу відіграє важливу роль в популяризації буковинських виробників. Щоб ідентифікувати і підтримати в першу чергу українського виробника, українського пропонувача послуг, а в даному нашому випадку нашого Буковинського, нашого Чернівецького, щоб показати, відзначити і зацікавити, робити якісну продукцію, ми запропонували от такий конкурс. Мені скажуть працівники, які довше вже займаються цим конкурсом, але мені здається, що така активність ще це далі втілити. Тобто потім ми зроблено на Буковині. Ви купите, підтримуєте свого виробника чи якусь іншу виду. З іншого боку, це і повинно впроваджувати імідж Буковини як на українському ринку, так і на зарубіжному ринку. Тому ми звертали увагу, щоб було і англійською мовою. Дуже важливо, щоб Буковина асоціювалася з чистотою, з екологічністю, якщо це в прикладі з водою. Ну, вот, значит, я вот, например, вот, так, я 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 вот,